Ми запросили до розмови радника голови Херсонської військової адміністрації Сергія Хланя. Він має докладну інформацію про Херсонщину. Сподіваємося. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Безперечно, героям слава. Будь ласка, кілька слів про оперативну обстановку. Справа в тім, що в пабліках є інформація, що в Новій Каховці буцімто пролунали вибухи на ГЕС. Чи можете підтвердити це? Це було вчора. Це було вчора, і це було не на ГЕС, це було біля ГЕС, але все ж таки на території асфальтного заводу, неподалік по об'їзній. І, до речі, це було ще одно чергове влучне попадання, це вже було після обіду, ближче до вечора, а зранку в тій самій Новій Каховці, в селі Райське, був потужний вибух і детонація боєприпасів, які відбулися з 5-ї ранку, відбувалися майже до обіду. Тобто ми бачимо вже чергове знищення складів боєприпасів, ворожої техніки і особового складу ворога якраз в Новій Каховці. Це вже, знаєте, як нагадує, як колись в Чорнобаївці орки відчували себе в небезпеці і звозили туди, зробивши там військово-логістичний хаб. І тоді наші збройні сили винищували їх саме байрактарами, а зараз винищують хаймерсами, тому що згодом окупанти все ж таки поставили ПВО, яке було в досягаємості до байрактарів, і якийсь певний час не вдавалося там знищувати техніку ворога. Але за останній тиждень ми побачили послідовні знищення ворога і в Чорнобаївці, і в Новій Каховці, і в Береславі, і в Чулаківці, і в Скадовському районі, в Лазурному, навіть на берегу розташувалися орки в пансіонаті, і також були знищені якраз позавчора. Тому ось такі влучні попадання – це вже робота новітньої зброї. А сьогодні і саме зараз передають, що є влучне попадання біля Антонівського моста, а саме за Антонівським мостом, між мостами через Дніпро і через Конку, в районі там кафе Наїрі і автостанція. Там є такий майданчик, де орки зробили дуже потужні укріплення, розташували багато зброї, розташувалися саме підрозділ військовий. Це такий підрозділ був щодо охорони і такий блокпост потужний саме між мостами, а за Антонівським мостом перед річкою Конкою. То зараз там є потужний вибух і здіймається дим, який такий дуже чорний, потужний, який свідчить про те, що це знов-таки було точечне знищення саме військового розташування орків біля Антонівського моста. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щонебудь про моральний стан ворога у зв'язку з цими вибухами? За останній тиждень влучної роботи нашої артилерії, а саме це почалося з того, коли була знищена база, казарми і командування розгвардійців в центрі Херсону на вулиці Пестеля. Орки були розгублені, і не тільки орки, а ще й уряд колаборантів, який очолюється там Сальдо Стримаусевим, Булюком, Сємічевим, то вже тиждень їх майже немає в публічній площині, немає їх агітаційних записів, видаються якісь там дурацькі укази щодо вимушеного переселення, де не зрозуміла взагалі абсолютно логіка тих указів, тому що не треба нікого вимушено переселяти, дайте людям можливість виїхати з окупованої території, просто пропускайте, зробіть гуманітарний коридор, якого не було з першого дня окупації Херсонської області. Не знущайтесь над людьми, щоб люди мали змогу виїхати на підконтрольну територію України. А не видавайте дурацькі укази. Я так розумію, цей указ – це просто путь в ганебні часи Радянського Союзу, а фактично в часи депортації. І я розумію, що це просто підготовка до депортації. Але все ж таки орки цими указами показують своє безсилля. І, до речі, ніхто
не знає, де вони зараз переховуються, тому що вони покинули будівлю обласної державної адміністрації і зараз переховуються по місту, а взагалі уряд ФСБшників подейкують, що взагалі там десь ховається в лікарні, прикриваючись цивільними людьми. Тобто вони вже зараз і бояться ходити в військовій формі, а колаборанти взагалі попрятались і уникають будь-якої публічної інформації і будь-якого публічного коментування. Тобто зараз відбувається серед орків і колаборантів певний хаос і страх. Вони зараз роззосереджені по місту, їх важко знайти, тобто відбувається така певна розкоординація їх дій. І вже, до речі, замовкли про референдум, який вони дуже активно просували, то зараз ось цей тиждень розгубленості, навіть розмов про референдум немає. Єдине, що по інерції залишилось, це бігборди там з проросійською символікою і прокомуністичною. І та газета, яку вони налагодили випуск, на «Дніпрянська правда», то вона зараз відроджена. Вона колись виходила, ця газета, в комуністичні часи. Вони зараз її відродили якраз як засіб пропаганди такої російсько-комуністичної в окупованому Херсоні. То єдине, що ця газета ще там ходить. А так взагалі розкоординація, паніка і страх і серед окупантів, і серед колаборантів. Ну, а якщо говорити про наших громадян, як серед населення настрої? Люди не вірять, я сподіваюся, що їх забули, там кинули, покинули і так далі. Вже таких розмов немає, тому що всі ці розмови кинули-покинули. Це була частина російської пропаганди, яка просувалася до останніх подій, до останніх влучних попадань, до останнього влучного знищення і техніки, і боєприпасів. То зараз з тим, що відбувається абсолютно по всій Херсонській області, я хочу сказати, що в кожного херсонця з'явилось друге дихання. Тому що не вважаючи на ту небезпеку, яка є, але все ж таки люди бачать, що наші збройні сили діють абсолютно точково, абсолютно по розташуванню військових і боєприпасів, але інколи вилітають шибки, хоча я, знаєте, багато з ким спілкуюся, і люди кажуть, Бог з тими шибками. Головне, ми чуємо і знаємо, що збройні сили рядом, що вони вже скоро нас звільнять. І це, знаєте, найбільше сподівання, найбільша віра, і вона закриває абсолютно всі незручності з шибками, там, з вибухами. Вони кажуть, ми готові в підвалі сидіти, але дочекатися наші збройні сили. І ця надія і віра дає, знаєте, дає друге дихання життя. Абсолютно з вами погоджуюся. Ми і мої колеги чули це навіть у різних регіонах, які зараз, де йдуть активні бойові дії, прифронтові. Люди саме так і кажуть. Бог з ними, з шибками. Шибки ми вставимо. Але лиш би була Україна. А скажіть, будь ласка, ви от зараз згадали, що і в підвалах люди навіть готові сидіти. Взагалі, як виглядає, яким чином влаштоване зараз життя? Яке воно, життя наших громадян на окупованих територіях? Вам щось відомо про це? Життя на окупованій території важке, тому що окупанти фактично довели штучно і до гуманітарної кризи, до медичної кризи, взагалі до кризи в будь-якої отраслі нашого життя. І багато людей все ж таки пробують виїжджати. І слава Богу, на минулому тижні був заблокований виїзд, а слава Богу, що вже 2 дні, як розблокувався виїзд через Васильівку, і люди все ж таки можуть виїжджати з окупованої території. І зараз знову з'явилися черги, тому що люди там не простояли 4 дні, коли не було випуску, на спеці, інколи йшли пішки, але все ж таки виходили. Окупанти посилили свої фільтраційні дії, як вони їх називають, на блокпостах. Вони і посилили блокпости саме бетонно, вони їх посилили піском, бетоном і конструкціями, і збільшили кількість особового складу на блокпостах, збільшили присутність військових, збільшили присутність ФСБшників.
і перевіряють абсолютно все. Ще більше почали приділяти уваги перевірки саме телефонам, переписки, особистим перепискам, з ким зв'язувався. І, до речі, якщо щось вони бачать подозріле, то одразу незаконно затримують, одразу увозять, і незаконні затримування продовжують бути і носять такий системний масовий характер на окупованих територіях, тому ситуація продовжує бути складною, але все ж таки рух опору, який діє на окупованій території, і кожного дня ми бачимо, з'являється нова і нова українська символіка, з'являються нові і нові листівки щодо переслідування колаборантів, і якраз це разом з діями наших Збройних сил України дає таку, знаєте, надію і впевненість, що незабаром рідна Херсонщина буде звільнена. Партизани піднімають дух на окупованих територіях, а Збройні сили України, їх вже чутно в кожному населеному пункті Херсонської області, їх чутно від криків орків, їх чутно від знищеної зброї і техніки. Тому це, знаєте, це піднесення, таке духовне піднесення для кожного херсонця, тому що ми всі чуємо, знаємо, і навіть на окупованих територіях всі люди розуміють, що визволення рідної землі вже відбудеться незабаром. Ну так, звісно, рідна земля теж не забуває про Херсонщину. Ми добре знаємо, що це героїчне місто. Ми пам'ятаємо про це ще 14-го року, і пам'ятаємо, як Херсон не став тимчасово окупованою територією. А скажіть, будь ласка, тим не менше, незважаючи на героїзм наших людей, окупант завжди вчиняє одне й те саме. Неважливо, Друга світова, 2022 рік. Особливо, якщо він боїться, особливо, якщо він ховається, він вдається до репресій. Чи відомо вам про репресії проти мирного населення на тимчасово окупованій Херсонщині? Репресії мають місце, і подекуди окупанти просто облаштовують облави і в місті Херсоні, перекривають деякі вулиці, починають проводити обшуки по деяким населеним пунктам, просто заїжджають, беруть в оточення населений пункт і проводять саме абсолютно ретельні обшуки, шукаючи, як вони кажуть, вони шукають зброю, шукають агітаційні листівки, шукають все, що будь-то пов'язано з українською символікою. Тобто вони зараз продовжують ось такі дії залякування, продовжують незаконно затримувати людей за українську позицію. Ну і, як я казав, отой закон про, як вони кажуть, примусове виселення, а фактично всі люди розуміють, не закон, а указ, який вони зробили, гауляйтери, це фактично таке інструмент залякування людей щодо можливості депортації. І, до речі, зазначається, що якщо вони бачать підозрілих людей, на їх точку зору, то вони будуть депортовувати не тільки ту людину і незаконно затримувати, а навіть всю родину. Тобто вони переходять до таких сумних сталінських часів, коли всю родину можуть незаконно затримувати і кудись депортувати. Ось це страшно, але все ж таки ми сподіваємося, як і всі попередні плани окупантів руйнувалися, із-за якраз позиції, сильної позиції проукраїнської херсонців, які руйнували всі плани окупантів, то зараз руйнування планів окупантів допоможуть Збройні сили України, які вже поруч і які вже чутно. Пане Сергію, абсолютно з вами згоден, абсолютно підтримую. Я думаю, що всі, хто нас зараз дивиться, підтримує, вся країна так само. Це Сергій Хлань, радник голови Херсонської військової адміністрації, у нас на зв'язку. Пане Сергію, вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час і за нашу розмову.